Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 38 тисяч осіб ліквідовано. Танків 1672 бойових броньованих машин 3866 артилерійських систем 842, РСЗВ, 247. Засоби ППО 109, літаків 220, гелікоптерів 188, автомобільної техніки та автоцистерн 2731, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 681, крилаті ракети 155, спеціальна техніка 67. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському напрямку. Дані уточнюються: віримо в збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!